Ну, а далі поговоримо про оперативну ситуацію на Одещині. До нашого ефіру доєднується Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в ефірі. Добрий день. Давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Наскільки мені відомо, за минулу ніч повідомлень про обстріли Одещини, ну, принаймні, я не бачив. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація станом на зараз і як справи, власне, з ліквідацією наслідків минулих обстрілів? Так, ця ніч була, на щастя, спокійна. Два дні підряд, Одеса знаходилася під обстрілами. Це були дрони. Перший обстріл у нас було двоє людей потерпілих. Один, на жаль, за добу в лікарні помер. Наступного дня було обстріляно гуртожиток з цивільними людьми, де зазнали пошкодження 11 осіб. На жаль, серед них також були троє дітей. Це два хлопчика по 8 років. У кожному вони брати між собою. І дівчина, якій було 12 років. Наслідки були локалізовані. Пожежа була локалізована. Була надана перша медична допомога, психологічна допомога. Були розгорнуті пункти незламності для того, щоб перші хвилини надати людям всю необхідну допомогу. Далі вже займалися спеціальні служби, розміщали людей, таке інше. Скажіть, а чи вдається підтримувати стабільну роботу портів от в умовах постійних обстрілів? І яка загалом зараз безпекова ситуація в Чорному морі? Якщо говорити до військової часто, звичайно, такої роботи сьогодні немає, але та робота, яка завдяки президенту України, завдяки уряду і військовим нашим, та робота, яка сьогодні відбувається завдяки ним, та дійсно порти сьогодні працюють і дає можливість сьогодні фінансову можливість, економічну можливість державі Україна розвиватися, працювати для того, щоб свої потужності використовувати. А ви знаєте, що Одеса – це логістичний хаб, і наші порти заміняють дуже-дуже великі процеси. Не заміняють, а надають можливості щодо експорту, імпорту товару. Тому працює, наскільки це сьогодні можливо, завдяки військовим, завдяки нашим дипломатам і завдяки керівництву держави. В області були знеструмлення і через обстріли, і через негоду. Розкажіть, яка ситуація зараз з електропостачанням? Негода була наприкінці минулого місяця. Деякі села, деякі населені пункти були до 5 діб без світла, тому що перші два дні негода не давала можливості ні рятувальним службам, ні іншим службам навіть добратися до тих місць, де були пошкодження. Але коли негода відійшла, коли з полону були звільнені близько, якщо не помиляюсь, 500 активок, де перебувало 2000 людей, коли трішечки дороги були очищені від снігових заметів, почали доїжджати до місць розривів кабелів наших дротів, то звичайно почали відновлювати, і на п'яту добу було повністю поновлено живлення в усіх населених пунктах на Одещині. Пане Олеже, напередодні ви взяли участь у підсумковому конгресі місцевих регіональних влад у Львові. Якщо говорити про підсумки року, то як би ви оцінили значення от такого майданчика для України в цілому, ну і, власне, для Одещини, зокрема? Уже навіть після закінчення вчора конгресу ми спілкувалися між собою. Звичайно, там були і громади, представники міст, сіл, наші багато позитивно дуже поставилися до цієї площадки, тому що вчора взагалі був якийсь відкритий такий діалог, широкий діалог, і задавали ті питання, які громади голосували, які бачать свої проблеми. І ці питання були подекуди трішечки незручні, але я рахую, що такі площадки мають бути. Така дуже вагомо присутній був і президент України, і уряд був присутній, і деякі питання обговорювалися. Не просто задали питання, це було не монолог, це був діалог, обговорення було питань і поставлені конкретні задачі щодо їх реалізації, що, звичайно, не може не радувати.
Пане Олеже, ще нещодавно була атака на «Київстар», це стало таким серйозним викликом для багатьох. Чи розробляються в області якісь плани на випадок зникнення зв'язку, чи поінформовані люди, що їм робити в таких випадках? Після зникнення зв'язку ми провели в себе повністю, інспектували всі наші, по-перше, це повітряну тривогу, повідомлення людей. І в нас тільки в ручному режимі в двох районах, де в одному через радіозв'язок, а в іншому напряму через мобільний зв'язок інших операторів, було надано вказівку щодо запуску, щодо включення сигналів повітряної тривоги. Зараз відпрацьовано і з Держспецзв'язком, і з усіма громадами, з головами районів. Все відпрацьовано для того, щоб таких збоїв, перебоїв не було. Їх і не було, Ми це все заміну зробили в ручному режимі, це все контролювали. Але це також сигнал, ми для себе також навчаємося, як із негодою, яку ліквідували 5 діб, ми також для себе зробили багато висновків, все-таки природу не побориш, і тільки потрібно робити висновки для того, щоб не допускати ті чи інші ситуації. Також і зв'язком ми відпрацювали ті проблеми, які виникли. Зрозуміло. Я вам дуже дякую, що знайшли для нас трохи часу. І нагадаю, це був Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації. Дякую.